зустріч проходить в рамках проєкту мера міста Дніпра Бориса Філатова «Культурна столиця». Наш оркестр створений в першу чергу для забезпечення військових ритуалів, зустрічі офіційних делегацій тощо. Але невід'ємною і найцікавішою є концертна діяльність. Отож, ми починаємо! Відомо листа, прикалений світ.
Отче на двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула.
тому з часом. Ми на власному прикладі намагаємось показати, що сучасний військовий оркестр – це цікаво, це модно, це креативно і престижно, а саме головне – це професійно. Тому наступна частина програми переносить нас у багатогранний світ класики, естради, року та джазу. Отже, залишайтеся з нами, підтримуйте, будь ласка, thank you.
Thank you.
відпочити від джазу і послухати чудову ліричну композицію, яку ми присвячуємо нашим рідним, нашим коханим, нашим любим матерям. Ти ноже не розпав.
хочу ще раз нагадати, що сьогоднішня зустріч відбулася за сприяння мера міста Бориса Філатова в рамках проєкту «Культурна столиця». Дякуємо організаторам концерту, дякуємо усім вам за теплий прийом. На сцені 5-й військовий оркестр штабу військ оперативного командування «Схід» місто Дніпро під керівництвом капітана Олександра Жарія. А це